Аварійний стан будівлі та мало дітей. У Маріуполі планують закрити ще один дитсадок. Чи переконливі аргументи влади? Перекинувся на автівці у центрі міста, проте не розгубився і згодом пересів на іншу. Чи затримали врешті-решт порушника поліцейські? Свято морської піхоти. Сьогодні 101 рік від дня указу гетьмана Скоропадського щодо створення спеціального підрозділу. Вітаю вас у студії Наталя Дєдова. Ці та інші новини в інформаційній програмі «Дзеркало». Небезпечна ягідка. У Маріуполі планують закрити ще один дитячий садок. Серед офіційних причин – брак дітей та аварійний стан будівлі. Серед чуток – передача території у приватну власність. Що з цього правда? Темою зацікавилася Валерія Семічихіна. Я буду плакати за своїми друзями, скучати. Розмову, що садочок закриють, почалися ще тиждень тому. Вихователі та батьки збентежені, що буде з дітьми. Куди вони підуть? Група вже сформована, дуже теплі відносини з батьками, з дітками, звикли. Переживаємо більше за дітей. До найближчого дошкільного закладу кілька зупинок, та й туди так просто не потрапити. Ми, пройдя вокруг нашої місцевості, тут пройдя садики в групах, ясельках, міст вже нету на даний момент. Тобто, у нас дуже став вопрос, куди ми тепер дінемо младшого дитину. Ближайші, слідуючі сади намного далі йдуть. Тобто, во скільки потрібно стати, щоб підняти двох дітей, відправити їх в сад і в школу. Для Ольги зміна дитсадочку – особливо болюче питання. Жінка-переселенка каже, син тільки-но звик до нового оточення. Мы и так переехали из другого города, то есть в садик ходим, все, у него группа любимая, воспитательница. И тут раз, все перекроется, опять все это меняет. Просим, чтобы хотя бы показали документы, на каких основаниях его собираются закрывать. Серед батьків ширяться чутки, що приміщення хочуть віддати у приватні руки. Керівниця закладу це категорично спростовує. Пояснює, в садочку кількість вихованців на третину менша, ніж та, на яку він розрахований. Проте закривають його з іншої причини. Технічне аварійне стан саду. Тобто плити, перекриття в аварійному стані. Може складатися як карточний домик. Це підтверджують і в профільному департаменті. Пояснюють, у будівлі будь-який момент може провалитися підлога. В неудовлетворительному стані, непригодному для перебування там дітей, і не те, що непригодному, в опасне стані для перебування дітей. Там нарушена цілісність плит перекриття. Крапку у питанні, чи закриють садочок, незабаром поставлять депутати міськради. В департаменті освіти між тим обіцяють, і діти, і вихователі не залишаться на вулиці. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Жахливий сморід, сліди від фекалій на стінах та сирість у підвалі. З такими скаргами на нашу гарячу лінію звернулися мешканці будинку у Кальмівському районі. Обурюються, каналізаційна труба постійно забивається, а з житловиками порозумітися не вдається. У ситуації розбиралася Анна Слюсарова. Цій п'ятиповерхівці на вулиці Сеченова майже 60 років. У березні Олег придбав тут квартиру на третьому поверсі. Розповідає, майже одразу зіткнувся з каналізаційним питанням. Чоловік вирішив зробити ремонт та замінити стару трубу. Запевняє, гроші на це в людей є. Але у керівній компанії на звернення не реагують. До мене, який продав мені квартиру, він теж говорить, у них була і запись, він і в 2018 році звернувся туди. Который человек продал мне квартиру, ничего не изменилось. А у меня было такое, что с унитаза просто выхлебывает. Олександра мешкає на першому поверсі. Говорить, раніше каналізаційна труба забивалася кожні півроку. Зараз – раз у два місяці. Льется мне на голову, это между вторым и третьим этажом. Приехали, пробили, а фекалии льются, запах, уже плесень идет. И проблемы идут у нас и в подвале. Постоянно воняет в подъезде, пробитая канализация. Так что это систематически. Это не когда-нибудь там раз получилось. Значит, там какая-то проблема есть, надо ее искать и надо ее решать. У керівній компанії підтверджують, заявки від мешканців на заміну стояка отримували.
Наши специалисты обследовали. На данный момент там нет аварийного участка, то есть течи нет, поэтому при необходимости аварийная бригада прочищает, но замена в данный момент не требуется. То есть если будут действительно там потребность замене, то поменяем, конечно же, при накоплении средств на доме. Додають, сьогодні їх майстер має провести повторне обстеження каналізаційних труб. І наполягають, щоб труби не забивалися, не можна змивати в туалет папір та побутове сміття. Як нам повідомили у департаменті житлово-комунальної інфраструктури, якщо люди не згодні з рішенням керівної компанії, вони можуть скласти акт претензію. Для цього потрібен представник житловиків або троє мешканців будинку. Анна Слюсарова, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Вірні завжди морській піхоті України 101 рік. У Приморському парку досвідчених військових відзначили за службу, а новобранці присягнули гідно служити українському народу. Як пройшов день штурмових беретів, бачили мої колеги. Попри похмуру погоду, понад 400 військових зібралися, аби привітати один одного, згадати загиблих товаришів та прийняти новобранців. Бути вірним спадкоємцем доблесті та честі, відважним воїном морським піхотинцем. Клянуся! Клянусь! Один із тих, хто сьогодні присягнув на вірність – 21-річний Владислав. Хлопець розповідає, разом з майбутніми побратимами ретельно готувався до цього дня. У нас була спочатку самоподготовка, потім здавали по лісу препятствий. 7,5 кілометрів. Андрій Підлісний на фронті з 2014 року і повертатися ще зарано, впевнений піхотинець. Армія стала дорослішою, забезпеченішою, і військовослужбовці усвідомлюють, що саме і кого вони захищають. Морська піхота – один з найбоєздатніших родів військ, впевнені армійці. Вони виконують складніші завдання, то готові боротися і перемогти. Ціною власного життя, здоров'я. Стільки сил було покладено для захисту нашої держави. Ми дуже вам вдячні за ту роботу, яку ви виконуєте. Раніше це свято відзначали 16 листопада. Торік президент України змінив дату на день, коли гетьман Скоропадський видав указ про створення бригади морської піхоти. Того ж дня морпіхи змінили чорні берети на кольору морської хвилі. Валентина Чурікова, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало». У противника мінус одна БМП та вантажівка. Крім того, за даними розвідки, вогнем у відповідь двох окупантів було знищено, одного поранено. Також унаслідок ворожих обстрілів поранення отримав один захисник України. Противник, зокрема, гатив з артилерійських систем та мінометів, заборонених мінськими домовленостями. Загалом режим тиші бойовики порушили 5 разів. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід». Противник 2 рази обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу міста Мар'їнка з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Вогонь окупанти відкривали з напрямку населених пунктів Олександрівка і Трудівський. До гори колесами у центрі міста. Неподалік драмтеатру водій іномарки перекинувся за декілька метрів від зупинки. За словами патрульних, чоловік був п'яний. Тест показав перевищення норми проміле в 14 разів. Проте порушника це не зупинило. Чим ще шофер здивував правоохоронців, розповість Валентина Чурікова. Аварія сталася близько 8-ї вечора на проспекті Миру. За словами свідків, іномарка перекинулася за 10 метрів від зупинки драмтеатр. Он ударился в бордюр правым передним колесом, и правое переднее колесо выломало, и из-за того он лег на крышу. Патрульні протестували 30-річного водія. Драгер показав 2,8 проміле. Проте чоловік про вживане зізнався не одразу. Перевернулись, там, да, молчать. Ну, пару суток не спав, ну, я пив бутылку пива.
Минулося без постраждалих. Поліцейські склали протокол на водія і евакуювали пошкоджену машину. Але вже через декілька годин під час патрулювання Кальмівського району зупинили того самого порушника вже за кермом іншої автівки. Досі на підпитку. Патрульні знову склали протокол за частиною першої статті 130 і наразі водія очікує два судові засідання. Патрульні не мають можливості стояти і дивитися, куди ж далі піде водій, тому теоретично може цілий день кататися так. Тільки за одну ДТП у стані сп'яніння порушник має сплатити штраф близько 10,5 тисяч гривень і не сідати за кермо 3 роки. Валентина Чурікова, Кирило Піхно, Микола Рябченко. Інформаційна програма «Дзеркало». Вкрали сляби з блокпоста біля Сартани. Правоохоронці зафіксували, як невідомі вивозять складові укріплень. Деякі військовослужбовці звинувачують у злочині прикордонників. Розслідування інциденту контролює військова прокуратура. Більше про цю та інші новини читайте на сайті dnews.dn.ua. Куди піти навчатися, аби бути у тренді? Які спеціальності найчастіше обирають абітурієнти, а які мають найбільший попит на ринку праці? Та чи готові роботодавці приймати випускників вишів без досвіду і за яких умов? Дізнавалася Анна Мальцева. Ярмарок професій у театральному сквері – одна з найбільших черг біля локації медичного коледжу. Школярі дивляться, як сповивають немовля та питають, які інструменти використовують під час операції. Это іглодержатель. Здесь сюда вставляется игла и подается врачу. Єва планує вчитися на хірурга. Впевнена, професія актуальна та на неї завжди є попит. Но основная же цель – помогать людям. Они ж не зря врачи дают клятву Гиппократа, что мы должны помогать им. Да, знакома у меня сестра училась на этом направлении. Нормально, патологоанатомом работает. Навички медсестри у житті обов'язково знадобляться, наголошують студентки медичного коледжу. Дівчата вже вміють надавати першу допомогу, робити уколи та крапельниці та доглядати хворих. Перспективи. Можна працювати за границей. Наш диплом діє во всіх странах. Можна йти далі вчитися. Зняти відбитки пальців та примірити бронежилет та каску знайомлять школярів і з роботою правоохоронців. Ми можемо працювати як у поліції, так і згодом ми зможемо працювати оперуповноважений, дільничний офіцер поліції, ювенальний поліцейський, який працює із дітьми, також цивільний юрист, приватний виконавець. Зараз у Маріуполі особливий попит на технічні спеціальності, розповідає заступник міського голови Сергій Захаров. Дефіцит газорізальників, зварників, майстрів виробництва та інженерів. Всім цим професіям центр зайнятості проводить обучення і в случае, якщо потенціальний претендент на данную профессию хочет обучиться, мы проводим это обучение и с удовольствием направляем в новую жизнь, новой профессией, нового сотрудника. За опитуваннями центру зайнятості, понад 800 роботодавців згодні брати студентів на стажування. І брак досвіду зазвичай не перепона. Анна Мальцева, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Майже 2 мільйони переселенців зареєстровані в Україні. 5 років тому жителі Донбасу почали масово бігти від війни. Тисячі людей покидали домівки під обстрілами. Багато з них досі не повернулися до рідних міст. А декому через зруйноване житло їхати просто нікуди. Історія переселенців у наступному матеріалі. Дитинство Тетяни Овсяннікової минало біля самого Донецького аеропорту. На початок війни їй було 9 років. Там було дуже страшно, дуже багато стрільби. Дом просто дрожав від всіх цих вистрілів. У мене нерви не витримували, тому що я розуміла, що мені з дитином убіжати, куди-то спрятатися просто немає можливості, вона не вміє бігати. А унести на руках я її не зможу. У дитини ураження головного мозку, хвороба тяжка. Стреси для Тані небезпечні, адже напади епілепсії частішають. Але домівки покинути самотужки не могли. Мені подзвонили з фонду Ріната Ахметова і сказали, що як ви готові виїхати чи ні. Я кажу, я готова в будь-яку секунду. Фонд Ріната Ахметова першим розпочав масову евакуацію мирного населення із зони бойових дій у 2014 році. Тоді в першу чергу почали вивозити жінок, дітей, людей похилого віку. Було врятовано 39,5 тисяч мирних жителів. Фонд підтримує переселенців і зараз.
Я бы хотела сказать, конечно, большое спасибо Ринату Ахметову за то, что нас поддерживали, за продукты питания, которые мы получали регулярно и получаем сейчас еще, которые тоже нас поддерживают. Спасибо большое за лекарства. В 2015 году для нашего санатория был выделен вагон угля, и за это большое спасибо, что мы в 2015 году смогли зиму закончить с отоплением. Зараз Овсянікови живуть в санаторії Святогірська. Тут багато людей з гарячих точок Донецької області. Для нас, допустим, вот этот санаторий – это единственное место, где мы можем жить, потому что снять квартиру самостоятельно мы не можем. Чоловік Ольги й досі залишається вдома. Важко полишати те, що нажили власною працею, та ще й проблеми зі здоров'ям. Підтримують один одного на відстані добрим словом. Йому 50 лет, он після інсульта, у него катаракта. Устроиться работать я не могу, поскольку я постоянно с ребенком нахожусь. Єдина надія, що гріє душу Ольги, що скоро сім'я зустрінеться знову. Та вже разом побачать, яке воно – мирне небо Донбасу. Все більше і більше хочеться домой. Просто усталость. Вікторія Чистюхіна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов для інформаційної програми «Дзеркало». Літературне кафе, різноманітні квести та похід до кіно. Щоправда, тільки після урочистої лінійки. Цієї п'ятниці в усіх школах Маріуполя пролунає останній дзвоник. Чим планують займатися цього дня учні та педагоги, та хто буде стежити за порядком, розповість Максим Чумак. Останні навчальні дні в маріупольській школі номер 65. У 3Б репетиція. Три Маргарити, три подруги. Приготувалися до свята разом. Перед класом виступить, щоб показати, як треба дружити. Номер придумала Ріта, а я танець. Пані Тетяна каже, шоу талантів після традиційної лінійки проведуть вперше. Ідею підтримали всі – і діти, і батьки. Таланти ми ще виявляли 2 роки, і ось на 3-й рік ми вже можемо показати. Це маленька репетиція перед 4-м класі, вже в 4-му класі ми вже красивий гала-концерт зробимо. Коли святкування останнього дзвоника закінчиться, для середніх і старших класів буде своя розважальна програма. У нас вообще в школе есть традиция, мы каждый последний звонок ходим в кино, традиционная линейка, а потом идем на какой-то фильм всей школой. Ну а потом мы всем классом обычно собираемся на чаепитие или идем в парк. Солодкий стіл, атракціони чи прогулянка на святковому тролейбусі – все на розсуд дітей, батьків і вчителів. Аби веселощі не зайшли надто далеко, правоохоронці посилюють патрулі. У вечірній час на охорону публічного порядку буде задіяні правоохоронці та військовослужбовці Національної гвардії України у місцях скупчення людей – близько 120 чоловік. Як і в більшості міст Донеччини, для маріупольських школярів останній дзвоник пролунає в п'ятницю, та для випускників прощання зі школою буде трохи пізніше. Для випускників 9-х класів урочиста нарада з приводу видачі свідоцтв відбудеться 7 червня. Для випускників 11 класів атестати будуть видані 27 червня. Максим Чумак, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Зміни у трафіку через ремонт комунікацій. У Кальмівському районі встановлять новий каналізаційний колектор. Цьогоріч планують замінити більше 1 кілометра труб. Для цього з обласного бюджету виділили 25 мільйонів гривень. Роботи розпочнуть у п'ятницю. До понеділка рух транспорту на проспекті Металургів. Від вулиці 7 проїзд до Кальмівської призупинять. Трамвай, маршрут номер 10 і маршрут номер 1 ходити не будуть взагалі. Для движения именно по Никопольскому проспекту будет запущен трамвай номер 7 в измененном варианте. Он будет следовать от депо номер 3 до энергоучастка и полностью закрывать потребность перемещения именно по Никопольскому проспекту. Это прохождение под проспектом Металлургов, соединяется коллектора с той частью, которая уложена уже на территории насосной, и полностью завершение этой работы планируется до конца этого года. На данном участке, который сейчас ведется замена километра 100, в этом году было порядка уже 4 аварий, в 2018 году за год было порядка 10 аварий. То есть, ну, действительно, уже необходимо его заменить на новый. Детальніше ознайомитися зі схемою руху транспорту під час ремонту можна на сайті міської ради. На цьому я з вами прощаюся. Залишайтеся на нашому каналі. До зустрічі в ефірі.